У домі печалі попрощалися із солдатом Андрієм Чорним. Після панахиди процесія з тілом загиблого пішла до Миколаївського кладовища. Матері бійця вручили державний прапор і скорботний лист. Як повідомив офіцер міського територіального центру комплектування Віктор Білас, Андрій Чорний загинув 24 серпня 2023 року в Запорізькій області. Поховати тіло загиблого змогли лише зараз, бо його особу встановлювали за результатами тесту ДНК. До того чоловік вважався зниклим безвісти. Попрощатися із загиблим прийшов Віталій Древняк. Розповідає, з Андрієм разом росли, жили на одному поверсі будинку. Чесний, добрий, надійний друг. Такого треба просто пошукати. Ще коли він навчався в школі, він дуже добре знав хімію, історію. За словами Віталія Древняка, Андрія Чорного мобілізували минулого року на Святвечір. До повномасштабного вторгнення службу в армії чоловік не проходив. На похорон бійця прийшов його родич Василь Гера. Мого дворідного брата, сина. Я з ним дуже добрих відносинах був. І коли він що попросив, я його допомогти, він ніколи мені не відказував. Він в мене так би як рідний син. Як розповів Василь Гера, у Андрія Чорного залишилися мати і брат. Власної сім'ї захисник створити не встиг. Поховали бійця на Алеї Героїв. Йому було 39 років. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.